подавайся туда вперед. Хороший момент. Момент патріота Романа пробиває і на місці голкіпер команди Дніпра. Передача туди вперед. Хороший момент. Момент патріота Романа пробиває і на місці голкіпер команди Дніпра. Айданка швиденько розігрує з партнером на вискарний майданчик. Там на дальню стійку удар і м'яч пролітає. Там Вінічук грає. Зам'ятний момент у патріота. Пробуває Гайдайко, але... Отже, подача від Бачинського. Там Гарковець забирає такий м'яч в руки. Наді зуміє таки дістати цю передачу. Бетлінг на Романова. Романов пробиває і зараз дуже близький був Богдан. Добирає швидкість. Бетлінг. Удар Дмитра і невлучно в цьому епізоді. Ну що? Удар Гайданка і Тимощук на кутовий переводить. Ну це вже непогана була спроба. Маглова вибиває Гайданка на підбиранні. Удар Гайданка! Крутив у верхній. Патріот в атаці, Парадерій, на вискарний майданчик, момент у Романова, не забиває і добивання Гайданько, Тимощук рятує вдвох. Одна стіна, ось, успокоїв. Зіненко пробиває, Аркавець забирає в руки. Проведення вперед, Місюра. Удар Місюри. І забирає Тимощук в руки. Непогано. У майданчику той забудув. Дуже цікавий. Передача на Гайданка. Вихід патріота. Гайданко пробиває і Тимощук перегрує. Переводить м'яч на кутовий. Приймання не вдається, як слід обробити нападнику патріота, а момент був. Рахунок, нагадаю, не відкритий, поки що відверто, сухий перший матч сьогоднішнього дня. Передача, Паскаль пробиває і не забуває в цьому епізоді. Парень довга передача вперед, помиляється, Семенюк на перехопленні, Семенюк набирає швидкість, вихід вічнарі, зараз момент провал, Семенюк і 1-0 стає рахунок. Дніпро карає зараз патріот за помилку, помилку в центрі. Парень довга передача вперед, помиляється, Семенюк на перехопленні, Семенюк набирає швидкість, вихід вічнарі, зараз момент провал, Семенюк. Іде виправляти свою помилку. Марченко. Подача в карний майданчик. Хороша подача. Можна було зараз забивати, якби Паскаль підставив гол. Май завершено 1-0. Мінімальна перемога команди Дніпра. І сьогодні вони виграли з мінімальним рахунком.